мене зустрів пополом. Я вдячний вам за те, що ви не вагалися, кого підтримати в цій боротьбі. Я дякую вам. Ю не подійшли на мене ліс, ти сверте. Але бере прихапат конкретно про Україну. Гіменним Богом. Нам бештити не цим цим на кондалісі. Приймає до себе наших дітей. Чи ю не звертам сміве там вечнаріш. Таке ваше ставлення до українців. Хочен тим ЮН. Дай поколи України. Дай світу України знаковати вищира про не. Святу той Шентерезен, Шіпталя є те сильне символі номанізму супер барбу. Вона вчила людей, що за щоденним добровольним зусиллям можна перемогти зло і наблизитись до цієї святості, Шентерезен до такої дойм Бреспас Брезен. І я вірю, що працюючи разом з усіма європейцями добрими зусиллями ми приб'яки тому цінира ти продіжме не до темі деньги удалюємо петлю захистити живом гарантії хоча те що таке деньги там в Європі не та армен на ній посеріки і не карціні не течуть.